Збирають на переробку російську літературу, аби допомогти силам оборони. На виручені кошти планують придбати військовим пікап, каже організаторка акції Яна. Позбавитися російської літератури вирішив дніпрянин Сергій. Чоловік розповідає, деякі з принесених книжок у нього залишилися від дідусів та бабусь. Тепер, каже, вирішив зробити добру справу – задонатити таким чином ЗСУ. Ну, якщо вони написані російською мовою, це прям дуже гарний привід оновити бібліотеку на нашій ріднесенькій мові. Трішки шкода, якщо є там прям такі сенсовні книги, але їх можна замінити зараз на українську мову, які надруковані. 20 своїх книжок принесла їм місцева жителька Діна. Жінка розповідає, вона їх купила ще до повномасштабної війни. Каже, більшість з них – художня література російською мовою. Також є й наукові дослідження. Можу навіть взяти ось цю книжку, показати про тривожність. Я її читала перед повномасштабним вторгненням. Вона, скажімо так, свою справу колись частично зробила, тому нехай йде. Я їх давно вже зібрала, і все шукала, куди можна здати саме на переробку, от яке потім ця переробка посприяє ще й хорошій справі. Подібну акцію вони проводять вперше, розповідає організаторка проєкту Яна Кривобок. Каже, збір розпочали 19 лютого. За цей час до нього долучилися понад 30 людей. Одна з них, каже Яна, переселенка з Криму. Вона два рази з трьома пакетами приїжджала до нас на трамваї, щоб привезти свої книжки. Вони було дійсно їх багато. От і таким чином, якби її книжки конвертуються в гроші і непосередковано допоможуть силам оборони. Далі цю літературу відвезуть на пункт прийому макулатури, а на виручені кошти придбають спецавтівку для ППО, каже Яна. Додає, для потрібної суми – 250 тисяч гривень, треба 6 тонн. Вже зібрали одну. Це буде пікап з турелями, тепловізійними системами і системою зв'язку. Для того, щоб наші захисники могли спокійно переміщатись по регіону і відстрілювати шахедів. У пункті приймають книжки, газети, журнали, зошити та архівні документи. Яна каже, приносити їх можна цілодобово. Акція триватиме до 31 березня. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.